Всім привіт. Ну давай мені пасу, Лідка. М'ячик, давай пасу. Ну давай мені пасу. Ну давай пасу, Лідка, мені. О, молодець, давай. Оп. Ой, куди ти мені? Я за той. Зашпурила. Пінятик. Ага, ти не шандальці. А не, я. Ні, Лєвка, не можна фотоапарат. Давай, на. Оп. Оп. Чекай, Лєвка, я добре поправлю селфі-палку. Ну, бери м'ячик, він там ззаді. Ой. О, ну на, лепас. Ой, та. Промахнулася. Чуть-чуть. Я візьму. Ой, давай, куди? Іди сюди. Оп. Ну, йди сюди, Лідка. Ну, бери, знаєш, іди сюди. Покутаєшся, так? Давай. Ну, давай, па. Блін, промазав. А це не то, Лєвка, не іграшку. М'ячик. О, давай. Лєвка. Лєвка, куди ти полізла? На м'ячик. Дай пас, на м'ячик. Що ти там, Олівка? Ай, що ти там? Вже привіт. Ні, не можна толку палку. Це ти м'ячик знов діла. Олівка. Я треба шукати. Усюди. Де ти його діла, Олівка? Ти м'ячик, а? А во є, знайшов. А, ну давай, ти там Олівка будь. Та я вже знайшов Олівка, може шукати м'ячик. Та я вже знайшов Олівка, давай. Оп. Ну дай м'ячик, дай вже знов зараз заліз. Вирішив трошки побавити залізти. М'ячиком. О, это не твой мячик, Лиска. Да, не. О, а вот и наш мячик. Да, толки палки вытянул. Ой, блин. О, нашел. Ну давай, да. А, ты же ходишь, да, малявка? Ты штучкой ходишь, да? Ні, не можна. О, Олівка, бідай. Не можна. Ну, не можна, Олівка. Та не можна. Ну, дай, бідай, дай. Вода автоапарат кинеш. Юра делает селфи. Ловить тебя. Да. Лидка, давай пас. Лидка. А Лидка на мячик. Ну, я там спит. Лидка. О, брать мячик, там молодец. Давай мячик, подавай. Ну, подавай мячик. Мячик, ой. Ой.
Нічого буває. Я добре, що не жарилася. Так. О, м'ячик є. Ну, давай, вилазь сюди. О, давай, ну. Ти зараз так ходить, а? Так. Ти зараз так ходить. Ой, аккуратно. Это тесно. О, а ну давай, подавай мяч. Уже ходишь, подавай мяч, да? Давай, подавай мяч. Лешка, на. Ну, дай мяч, подавай. Я видел такого салатного мячика. Ты типа твердый? Салат. Салат я для себя закинул. Салат. Ну, так. Та-та-та, вона за все закинула. Тільки що згадала. Вон. Блін. Уваля. Еліса. Так завжди шкурно. Ми з ним теж бавили. Що ти вже оторвала теж? Блін, Еліса. Еліса ненадовго. От дівчинка, що? Ну, як ромчик. Ну. Оля, ти вже і сама ходиш, молодець, вже не тримається. Це три. Дайте, вже тільки що сама прийшла. Смотри, який м'ячик. Ай, вже такий молодець. Три палочки. Ой. Так, маля. А потім... Ні, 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 туди не можна, Аліса. Аккуратно, Аліса, ручки. Не можна. Аліса, дай ручки. Дай ручку. О. Ти хто нас така не чорнота маленька, а? Аліска. Хто нас така не чорнота маленька? Ку-ку. Ай, Аліска, давай ку-ку. Не, чекай. Ой, чекай, будь пройти. Шнурки тут, а? Чекай, она снимает, снимает. Лиска! Лиска! Лиска, давай, ку-ку! Лайк, ой, не можешь палку. Лиска! Ну, куда ты полезла? Она давай ходи сама. Ну, давай, ой, блин, с этими игрушками чуть не забылся. Ну, давай, Лиска, ходи, как сама. Аліска вже чуть-чуть так ходить сама, ну що не впевнено. О, якщо вже пішла сама, невчасно. Лісо, ну це дуже невчасно. Ася. Вона дає, подивися, Аліска. Давай, подивися, сама, без ручок. А не, без ручок, Аліска, подивися, ти пішла. Ну давай, без ручок, а? М'ячик, там було. Ну давай, подивися. Лиз? Ну, знаешь, что, блядь? Что такое? Ну, надо ей комфортить.